друзі, сьогодні, 28 травня, відзначають Всеукраїнський день краєзнавства. Саме цього дня у 1925 році в Україні розпочалася перша всеукраїнська конференція, під час роботи якої було створено Український комітет краєзнавства. І саме з цієї причини ми запросили гостя в нашій студії, тільки що ви могли спостерігати його на ваших телеекранах, так, на вулиці Проскурівській. Зараз же ж він сидить тепер на вулиці Володимирській. Так, на вулиці Володимирській. Знайомтеся, на гостях Ігор Западенко, це заступник директора Державного історико-культурного заповідника Межибіж, член Національної спілки краєзнавців України. Доброго ранку. Знали взагалі, що сьогодні день краєзнавців? Так, ну, з професійним святом так вас можна привітати. По-перше, так, вітаємо вас зі святом. І, по-друге, про Хмельницьку область. Так, на жаль, часу у нас не дуже багато, проте хочеться охопити всі ті місця, які дійсно є якимось унікальними з історичної точки зору. Наша область цікава тим, що найперше вона складається із двох країв – це Поділля і Волинь. Тобто все, що північніше Хмельницького, ну майже все – це вже Волинь. Пам'ятки, яких багато і історичних, і природних, обидві частини області дуже щедрі, дуже багаті. Певно, що ми більше знаємо саме про Подільську південну частину від Кам'янця-Подільського, Судковець, Маліївець, так далі. Маршрути краєзнавчі і маршрути екскурсійні півночі області, вони є менш розкрученими, але це не давайте менш так деталізувати, про що йдеться, так. Які це саме місця, які, ну, можливо, більшість людей не знає, а варто було б знати і варто було б туди поїхати. Якщо говорити про північ області і саме про Волинську частину, ну, відомі, добре відомі Старокостянтинів, і віднедавна вийшов в медіапростір Ізяслав, хоч пам'ятки палац Сангушків там знаходяться, зокрема, знаходяться в такому стані. Жахливому стані, в принципі, не менш сумному стані, аніж багато інших пам'яток у нас в Україні, але тим не менше є надія на те, що ми їх збережемо, і збережемо не тільки, так би мовити, каміння, з якого вони побудовані, а збережемо пам'ять про те життя, про ті події, про тих людей, які, власне, їх створювали, які жили, кохали, любили, ненавиділи, творили, часом витворяли. Тобто так. Це, я вже сказав, Старокостянтинів, Ізяслав, Антоніни. Окрім історичного краєзнавства, скажімо про інше, географічно наша область дуже-дуже різноманітна. Від такого теплого придністровського регіону, там, де знаходиться Кам'янець-Подільський, відділений від, так би мовити, основної частини Хмельниччини горами давніми, Товтрами, і північ області – це вже Волинський край, піски, соснові ліси, голубі озера. Знаєте, такі озера, які от на піщаній своїй основі, вони завжди зберігають таку чисту, доісторично, можна сказати, чисту свою воду. І це все в поєднанні. Це є от наша Хмельниччина. Яке ваше улюблене, можливо, місце? Чи є воно одне, чи, можливо, їх декілька? Коли от можна, знаєте, зараз, ну, в тренді говорити, дня, так? Так, місце сили, так? Там, де ти набираєшся емоцій, набираєшся, сповнюєшся енергії. Зараз кожен для себе там обирає якесь місце сили. Там для когось це Дністер, для когось це там навпаки ліс, ліси, Подільських, Товтер. Не обов'язково це тільки Хмельниччина. Проте для вас на Хмельниччині які найулюбленіші місця? Ну, в мене є такий привілей в місті сили набиратися сили практично щодня. Це Меджибіжська фортеця. Загалом Меджибіж – малесеньке містечко, нині вже за своїм форматом майже село, але ж то найдавніше місто Подільського краю. І фортеця, замок, і от той Меджибіж містечковий, давній, єврейський, отой
єврейський цвинтар, ну, заради якого євреї і, зокрема, хасиди з усього світу їдуть за величезні кошти, за величезні гроші, їдуть для того, щоб, можливо, хтось раз в житті один там побувати. Ну, а у мене і у моїх колег є така можливість, такий привілей щодня бувати у тому Меджибожі. Знаєте, він мені нагадує мій Хмельницький, той, яким місто було ще наприкінці 1960-х років, особливо той район неподалік залізничного вокзалу, околиця тодішня, ну, тепер це центральний мікрорайон. Угу. От, і, власне кажучи, у краєзнавство мене і привело бажання зберегти для от себе, для своєї, головне, для своєї родини, для, можливо, майбутніх онуків і правнуків, ну і для тих, кому це цікаво, зберегти ось ту безперервність, тяглість життя, яким воно було тоді, яким ми пам'ятаємо. Ну, завжди, знаєте, те, що було в дитинстві, воно було краще завжди. Ну, звичайно, завжди хочеться туди повернутися. Так, але ж воно було і цікаве, і цікавіше. Отак. А ви, до речі, не з пустими руками сьогодні, так, є дві книги, які теж стосуються краєзнавства безпосередньо. Так, і Медзибіського замку, і інша про що? Надійко, візьми, покажи, я думаю, що поближче. Прошу. Давайте. Я полистаю і потримаю, а ви розповідаєте. Так, будь ласка. Краєзнавство – це ж не тільки розвідки, не тільки оповіді, а це ж і видання того, що ми знайшли, того, що ми пізнали самі. Ми ділимося із всіма. І от два видання. Це обидва видання такі з продовженням. Перше – це Хмельницькі краєзнавчі студії. Така серія видається Хмельницькою міською організацією Національної спілки краєзнавців. Ви бачите, от сьогодні в День краєзнавця я навіть оцей значок, членський значок Національної спілки краєзнавців, я повсякдень його не ношу, але сьогодні я його... Сьогодні професійне свято, так, сьогодні так. Потрібно, щоб вас ідентифікували та вітали. Сьогодні я одягнув. І це от минулого тижня, буквально кілька днів тому, вже 21-й випуск Хмельницьких краєзнавчих студій вийшов. Ми періодично видаємо там матеріали отих всіх розвідок, і професійних, і аматорських, бо ж багато краєзнавців є аматорами, такими партизанами краєзнавства. Угу. От, і вони тобто роблять... для багатьох людей, можна сказати, це є таким захопленням поза якоюсь там основною роботою. Так, так. Адже от саме поняття краєзнавства, воно подвійне. З однієї сторони, це знання про певний край, сукупність знань, і географії, і історії, і етнографії, і так далі, і так далі. Це є краєзнавство, а з іншої сторони, краєзнавство це суспільний громадський рух, власник який започаткував от сьогоднішній день. Громадський рух із вивчення своєї локальної ідентичності і історії свого краю, яка починається часто із історії своєї родини. Ну, а друге видання – це видання вже Державного історико-культурного заповідника Меджибіж. Це вісник «Меджибіжський замок». Тут ми також вже так більш локально зосереджено на дослідженнях Меджибожа, видаємо такі невеличкі короткі публікації, ілюстровані про наші археологічні знахідки, про наші знахідки у архівах, у публікаціях, про те, як ми реставруємо зараз наш палац Синявських, а далі плануємо реставрувати далі фортецю. Ну і про те все, що у нас відбувається у тому маленькому містечку, але у тому великому замку. На сам кінець, як можна стати краєзнавцем? Куди звертатись, до чого долучатись, якщо є бажання дізнаватись про край, так, можливо, комусь розповідати про це? Можливо, де це для молодого зробити? Покоління. Так, для молодого покоління, ну, в першу чергу, звичайно, проте і не тільки, тому що зараз абсолютно всі, я думаю, цікавляться
все більше і більше нашим рідним краєм? Насамперед, головне зацікавитись. Головне – історію своєї родини. І знаєте, дуже часто для цього люди приходять в наш обласний архів. Звичайно, трошки складно навчитися в ньому працювати, але все можливо. Далі, є наша обласна універсальна наукова бібліотека, а там є цілий відділ краєзнавства. І, до речі, там, коли не прийдеш, хтось із краєзнавців обов'язково там буде, працює. Допоможе. Познайомитися так, можна познайомитися там навіть із своїми колегами, запитати, запросити допомоги. Далі, простори соціальних мереж. Я назву тільки дві таких сторінки, дві групи. Це Державний історико-культурний заповідник Межибіж. Ми не тільки про Межибіж пишемо і говоримо. А що стосується Хмельницького міста, це сторінка «Віртуальний музей міста Хмельницького». От. І таким чином можна познайомитися із тими, кому це цікаво, почати дослідження історії побуту, в чому, що одягали на себе, чим користувалися члени твоєї родини. Це все, що може зацікавити. Твоєї родини, а потім після того вже далі-далі жодна родина не жила в якомусь вакуумі. Тому починаєш вже вивчати і своє місто, свій край, цікавитись. І свою батьківщину. На жаль, вже немає, на жаль, зовсім наш часу, проте я думаю, що усі, хто зацікавились, обов'язково звернуться. Ще раз вітаємо вас зі святом, дякуємо, що розповіли про наш край.